Рыбор, когда ты уже будешь висеть на этой доске? Такие Тим, що знатные люди города Баранович. я не ведаю, это знатный код, начальник милиции, и он же депутат. Начальник Ну, милиции? Ну, конечно. Ну, я так понял, що він не розуміє, що депутати повинні змагатися за свій народ. І коли народ забирають біля під'їзду, без повестки, без предупреждения, руки заламывают, кобры везут за Так это в Кобране, а в Барановичах. Не, ну ломаются, да, так, есть. Тупо размовляет, то мы приехали за вами, Григорий Ярославович, давайте в машинку. Вот. Снимает целый день без ежи, без ничего, это ж нормально, это не катование, это у нас в Беларуси так принято. Потом другой раз забирают то же самое, без повестки, и садят на сутки, это нормально. Соправная демократичная країна, 21 век, Европа. Лепшая демократия во всем свете. А за кого вы голосовали на выборах 1994 года? В 94 году я голосовал. Неправильно я голосовал. Я был таким же самым белорусом померковным, как все белорусы теперешние, які живут. І я разом з ними живу стільки років, і я бачу, що вони не будуть змінятися, тому що це люди, які присмыкающиеся, приспособляющиеся до этого життя. Не, мы доходим от питання. За кого ви голосували на тих виборах у Ну, ви 94 році? зрозуміли, що За Олександра Григоровича Лукашенка. я випив, закусив і з тими людьми, які я був, всі тоді були надурені, обманені, тому що було написано, хто не вміє володати владою, він повинен зійти, і новий змагач прийшов, і ось зараз ми бачимо 20 з чимось років, який тупо захопив владу, наплював на цих людей, на віру, на волю. Ось так.